Друзі, всім привіт! Зараз неймовірна картина. Це Тарас Шевченко з антидроновою рушницею. І справжній Тарас Шевченко, друзі. Ну, але це наші вояки, Збройні Сили України, які сьогодні боронять нашу державу біля Харкова. І перша з наших антидронових рушниць йде саме до них. Я хочу подякувати всім, хто разом з нами збирав на ці антидронові рушниці, тому що вони дуже потрібні нашим військовим, тому що ми таким чином видираємо очі Путіну, тому що сьогодні російські ці дрони – це його очі. І ми їх видираємо от таким класним, крутим, гарним агрегатом. Подивіться, який красень. Ну і пане Тарасе, і ви скажіть нам кілька слів. Потрібно воно? Дякую, нам дуже вони потрібні в місцях виконання бойових завдань, тому що ворожі дрони сильно дошкуляють, і таких виробів нам дійсно дуже-дуже не вистачає, бо вони насамперед бережуть життя наших військових, а це саме головне, що є в нашій державі, 100%. Мотивовані захисники, які боронять країну. Кращі з кращих, найкращі наші люди, які сьогодні боронять всіх нас. Все вірно. Ну, якщо коротко, я би хотів сказати, я дуже хочу, щоб це була як велика державна програма. І щоб, ну, скажімо так, безпосередньо були виділені гроші від держави. І добре, що ми маємо це, тому що будь-яка річ, вона зберігає життя. А життя, як сказав Тарас, наших хлопців, це саме важливе. Саме головне і саме цінне. Друзі, дякую всім ще раз. Величезна подяка всім з різних куточків землі, бо в нас і іноземці докладалися за те, що ми з вами це зробили. Дякую.